Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубори! Всіх вітаю з закінченням робочого тижня. Добрі вихідні попереду, пробіжимося новинами. Як заповідав дядечка Рейган, співпраця з Московією входить в плани президента США Джо Байдена. Про це заявила прес-секретар Білого Дому Джен Псакі. Необхідно підійти до цих відносин з позиції протистояння сили. Президент Байден повинен показати, що дії Путіна будуть мати наслідки шляхом введення обов'язкових двопартійних санкцій проти Північного потоку-2, відповідно до закону про захист європейської енергобезпеки. Як вам такий тролінг? Сенат США вже розробив законопроект, в якому Держдепартамент закликає переконати Німеччину відмовитися від підтримки проєкту «Північний потік-2». Трубопровід «Північний потік-2», по якому природний газ буде транспортуватися з Росії в Німеччину через Балтійське море, підриває трансатлантичну безпеку. Рішення про санкції по «Північному потоку-2» прийматимуться в міру завершення проєкту. Держдеп. Оцініть красу гри. Ви можете будувати трубу, можете не будувати, можете копати, можете не копати. Але якщо зважитися копати, все рівно отримаєте дірку від труби, а не газ. Слухай, бідна, да? Але йдемо далі. Сенат США підготував санкції за Навального, за якими пропонується заморозити активи чиновників Рударації, а вдогонку ще зажадав розібратися з багатством Путіна. Протягом 180 днів адміністрації також доручається підготувати доповідь про джерела і розміри особистого добробуту президента Володимира Путіна і членів його сім'ї. Припливли тапочки до дивана. А тим часом на Мещерських болотах триває розподіл влади. На Заліссі збирають підписи під петицією з вимогою довічно відсторонити від роботи в ЗМІ головного редактора РТ Маргариту Сімоньян, її чоловіка Тиграна Кеосаяна, телеведучих Володимира Соловйова, Дмитра Кисельова, Ольгу Скабєєву, Євгенія Попова, Артема Шейніна, Петра Толстого. І навеж Кремля набирає обертів. Можливо, саме для поганого варіанту розвитку цих подій Сімоньян збирає усю тусовку з закритих в Україні каналів. Ось скрін її постів. Оце вони десь зберуться усі, приміром, у Гомелі, і розпочнуть свою священну роботу на країну. Залишилось з'ясувати назву країни і гонорар. Втім, назву країни можна і не озвучувати, а гонорари просто класти в конверти, без гучних озвучувань теж. Ну і раз вже зачепив тему закриття каналів, мережею, ну, дуже багато вдячності Голобородьку пишуть за такі дії. Та я все одно не вірю в різке прозвіння Зеленського. Якби Зеленський був патріотом, він би за кожного убитого нашого захисника-воїна рвав би гузно двоголової курки, що пір'я летіло, а не намотував шмарклі на кулак. А так, вірити в те, що малорос раптом став патріотом, це як вірити в те, що прищава зелена жаба перетворилася в красуню. Але єдине, що в нашій касті сталося, так це те, що Зеленського хтось дуже смачно поцілував. Так що голограма почала спотворюватися і показувати подвійне зображення. І вашим, і нашим. Не більше того. Чому на закриті канали «Наш», «Г плюс Г»? Це все теж канали Медведчука? Чому вистачило натхнення лише на три канали? Тому що поки в ОПІ засилля російської агентури, поки Рив сидить у в'язниці, поки Бужанський в Раді топить за двомовність, поки Шкарлет – міністр освіти, поки Деркач не під слідством, поки ми закуповуємо російську електроенергію, поки олігархи обдирають громадян України, ні в який патріотизм Зеленського я не повірю. І чим би не закінчилася атака Зеленського на Медведчука, треба розуміти, що це боротьба не за Україну, а за збереження своєї шкури. З одного боку, це інформаційна бабаха, з іншого – це рішення судів. І поки що невідомо, в чиїх руках ця інформаційна бабаха розірветься. Якось так. І про вимираючу лепрозорію руського Гаміра. Як відомо, в кінці січня в Луганській і Донецькій областях з тієї сторони пройшов справжній аншлаг з понаїхавших пропагандистів – Сімонян, Кеосаян, Бабаян. Міркували вони про новий глибинний зміст російського Донбасу. Обговорювали довгоочікуване воз'єднання роз'єднаних народів і процес об'єднання линери і денери.
домовилися, що це питання буде винесено на так званий референдум Донбасу. Як буде називатися нове створіння, не повідомляється, але в передчутті всі особини, що взяли участь в цій шаленій акції, заляпали всіх оточуючих своєю радістю, яка й досі лється з багатьох їхніх щілин. Тим часом російська окупація не тільки змінила структуру промисловості Донбасу, а й кардинально вплинула на демографічну ситуацію в регіоні. Заводи були вивезені за парібрік, 70% шахт порізані на метал. У зв'язку з чим так звані линери, усякі шипушиліни ухвалили рішення про закриття і ряду навчальних закладів. Називається це реорганізація в зв'язку з незаповненістю проєктної потужності і без перспективи наповнення надалі. У свою чергу в Донецьку зараз мінімальна зарплата 6 тисяч фублів, а середня – близько 8 тисяч. Але з іншого боку, вони нам зробили послугу. Раніше чи пізніше Україна б зрозуміла, з ким має справу. Економічна ситуація не покращувалася б. В будь-якому випадку довелося б дотаційний вугільний регіон з деградуючою промисловістю переорієнтувати на інші рейки. І коли б Київ почав це робити, тамтешні каскарі ще б років 10 стукали під Кабміном своїми касками. Але оскільки Донбас був почутий і навіть піднятий з колін, та ще й не годує ані Київ, ані Європу, всі на підвалах, і при цьому всі щасливі. Хто ж знав, що вони люблять жорстко? Донбас давно почутий і натягнутий. Це намагається спростувати опазажист Рабінович. Він замість розказати якийсь анекдот, заявив, що на Донбасі очікується велика провокація, і почнуться постійні обстріли. Це від безсилля, але очікувати можна будь-чого від цих. Я не люблю зелених, але московських хвойт не люблю набагато більше. Позавчора головред страни UA здійснила явку з повінною, цинічно зізнавшись, що Липецька фабрика, Свинарчуки, плівки Оніщенка – фейки, які створили промосковські пропагандисти у своїй боротьбі з Порошенко. Скабєєва Сімоньян запросила журналістів Медведчуковського полу до себе на роботу. Дивна пропозиція. Ці журналісти вже давно у них на роботі. А тепер Рабінович вже прямо шантажує Київ загостренням на фронті. І це не той старий, добрий Рабінович, знайомий нам по анекдотах. Цей Рабінович сидів у тюрмі за звинуваченням у розкраданні державних коштів в особливо великих розмірах. А зараз є фігурантом розслідування двох кримінальних проваджень щодо незаконного збагачення і фальсифікації податкових декларацій. І діти якого проживають у Москві. ОПО-платформа на своєму з'їзді прийняла рішення щодо імпічменту Зеленського. У відповідь в ОПУ пообіцяли взагалі заборонити ОПЗЖ за прикладом Компартії. Той випадок, коли вболіваєш за обидві команди, але трохи більше, не думав, що таке скажу, за зелених. Головне, щоб не постраждала Україна. Взагалі, дуже хочу сказати важливе. Ми всі вже нікуди не поїдемо звідси, хоча тих листів пачка десь на столі подалі. Якщо навіть поїдемо, ці береги вміють витискувати українців з України, то, як і всі, заробили – повернулись. Але те чуже громадянство, навіщо? Ця країна не є запропаща. Вона є відвойована. Край щирий, можливостей чудових. Весела, багата, дурнувата, така вже як є, збережена, заслужена наша батьківщина, наша рідна земля. Нащо її лаяти? Її треба любити, піклуватись нею, нашими людьми, стояти за наших людей всюди, щоб вони знали, що вони не самі. А самі ми змогли, зможемо і ще зможемо. Багато власні бригади, власні спецслужби, фонди, мережі, часи, коли будь-де у світі можна було непокарано образити громадян України, минули. Уже кожний сьомий чоловік побував на фронті, і кожна десята дівчина теж. Боже, як спростилося спілкування. Зникла потреба говорити про зрозумілі речі. Коли все котилося, шкереберть і вогонь плив київськими вулицями, ми обрали Україн. Їй не було на кого спертися, а нам не було куди відступати. Все ми знали від початку, і вона про нас теж. Ким і чим ми тільки не мріяли бути, а зосталися із своєю країною, такою величезною, різною, складною, вродливою, багатющою і сильною. Call it Deep State.
Ми не були таки розумні, аби втекти. Вона дісталася нам уся. Із кровавими боями, на чиїх полях лишилися наші друзі й родичі. Із тими зброярнями, які ми відновили. Із нормальністю, яку ніхто не цінує. І тією демократією, на сторожі якої стоїмо. Бережіть себе. Ставте лайки та підписуйтесь на Пенса. Тисіть червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім тисіть дзвоник поруч. За можливості підтримати канал фінансово, надсилайте донати з будь-якої картки і валюти світу. Частину всього прибутку від каналу Пенс направить бійцям на перемогу, тож перегляд, донат, лайк і коментар – це ваш внесок у перемогу України.